Ось саме цими сходами будуть йти моделі, які представлятимуть показ відомої дизайнерки Юлії Сухорукової, яка обіцяє нам, що вона зробить красивою кожну українську жінку. І не тільки українську, а навіть по всьому світові. Це програма «Ого, які люди» на Першому діловому. Мене звати Едуард Льоза. Ми починаємо. Як сказав Олексій, бистро і конкретно. Тому, Льоша, що ти тут робиш? Я не дуже тусовичний парень. Я просто підтримую Юлю, її творчеське начало как бы, в дизайні і в модельєрному бізнесі, в модельєрному ділі. Поэтому ми сьогодні тут, как бы, для того, щоб вона відчувала підтримку друзів. Я Юлі хочу пожелати творческого кар'єрного взлету, побольше клієнтів і, самое главное, крутих ідей, тому що ідеї рішають. Це був крутий XL Deluxe. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, наскільки легко і доступно цей одяг може купити звичайна українська жінка? Я вважаю, і легко, і доступно, тому що звичайну українську жінку вважаю умною, красивою, цілеустремленною, успішною в тому ділі, яке вона робить. Коли ми виходимо на роботу, то ми робимо хороші результати і, відповідно, отримуємо доход. Да? Відповідно, ми можемо собі дозволити дизайнерські плаття і повинні дозволяти. А скажіть, чим себе має жінка, пані українська, мотивувати, щоб постійно бути красивою? Тому що побут, діти, чоловік, а от ви чарівна, прекрасна. Як вам це вдається? У мене муж, син, отличник в учебе, чемпион в спорте. Два суперогромных проекта национального масштаба и международного. Как мне это удается? Наверное, только за счет сна. Я сплю по 5-6 часов в сутки. Да. Ну ладно, еще немножечко работаю. Ну ладно, много. А какие певные очікування ваши? Ну, прежде всего, я хочу увидеть шоу, как это, как всегда, любой показ, это относится к разряду шоу, вот, и, естественно, каким-то вещам, которые покажут внутреннюю составляющую того, что человек хотел бы передать. Как человек, вы как оцениваете показ Юлии? Я считаю, что у нас огромное количество талантливых дизайнеров, Юля очень креативная, с невероятным творческим потенциалом, и я сегодня буду радоваться, что у нее на таком высоком уровне будет проходить показ. Ей есть что показать, ей есть чем удивить. Но сегодня в показе у Юлии Сухоруковой моя жена в качестве модели, я ж не могу не прийти. Серьезно? Да. То можно буду ее побачити? Да, в конце будет выходить заключительной моделью моя жена, и я горжусь, что у нее первый будет блин комом. А чего блин комом? Может, навпаки, буде вона хедлайнером сьогоднішнього вечора? Ну, все может быть. Может, кто-то будет так показывать, кто-то хлопать. Это все может быть. А скажіть відкрити таємницю, якщо не секрет, стартова ціна початкова яка? Від 7 тисяч доларів. Гривень. Тому ми вам бажаємо, щоб було вже доларів попереду. Скажіть, будь ласка, вам як майстрині, дизайнеру, наскільки було легко серед інших конкурентів робити щось своє? В чому ваша індивідуальність? Ви знаєте, я особо не обращала внимання на конкурентів, я создавала те, що мені подобається. В чому моя індивідуальність? Це те, що я використовую повністю натуральні ткані. Вот. І лекала ми розробляли в Італії. Вот. Тому цим я можу гордитися, це моє відличие, то, як я бачу нашу українську жінку. Знаєте, як така приказка, одяг одягом, а кушать хочеться завжди. Если я что-то захочу себе купить, я это обязательно куплю. То есть ценой еды. А у скольких местах будет представлена ваша коллекция? Пока только в Украине, но есть как бы переговоры уже, да, ведем с Европой, с шоурумами. Тому вам яскравого показу и багатьох продаж. Спасибо вам большое. Дякуємо вам. Когда вы аплодируете, вы автоматически делаете приятно многим людям. Ось і розпочався показ колекції. Ми можемо подивитися на наших українських дівчат, красунь з різних боків, як спереду, так і ззаду, тому що вони ходять по всій залі, демонструючи усім нам колекцію і її красу.
Скажите, пожалуйста, насколько вам понравилась коллекция? Ну, я скажу, нравится, не нравится, это мало значит, потому что у дизайнера свои цвета, свои гаммы. Мы не можем сказать, что это пром... Вот, если кричать, что это все хорошо, это нельзя. Иначе она потеряет потом дальнейшее движение. Какие вы подскажете советы, которые есть составляющими успеха в этой сфере? Вообще, я так с виду я сумасшедший, но, как Пугачева говорит, зато я в душе классик. Мне нравится стиль принцессы Дианы, прически, этой вторострогой. Вот мне даже твой стиль очень нравится. Я смотрел, ты пришел на настоящем празднике. Некоторые приходят, как на базаре, понимаешь? Нету такого, что сегодня праздник был. У меня работа такая просто, так, я по-другому не могу. Вот это мой стиль. А скажите вашу тенденцию, вот покупать дорогую вещь или все-таки или покушать? Я всегда покупаю в секонд-хенде, вот рубашку, это часть рубашки. Как говорится, а по вам и не скажешь. Да, держи. Вот рубашка, часть рубашки, которая стоит 5 гривен. Вот, пожалуйста, часть рубашки. Часть ткани из пенуара парикмахерского, часть вот из футболки, маечки. На меня надето всего лишь 30 гривен, но я ее могу продать за 500 евро. Потому что вы ее носили? Нет, потому что такого аналогов нет просто. Насколько вам сподобался показ? Но если я уже хочу что-то купить, значит мне понравилось. Сколько речей? Ну, три я приметила, как минимум, одну не потяну, потому что там ручная вышивка, я понимаю, что это очень дорого, наверное. Чи вы розраховували на такую кількість людей? Ну, я думала, мы же, в принципе, и старались, я немножечко помогала в организации, мы же и хотели, чтобы показ увидела как можно больше людей, да, чтобы восхищались, чтобы, во-первых, узнали те, кто не знали, чтобы восхищались те, кто присутствовал. И потом, знаете, лучшая реклама – это цыганская почта, чтобы она разлетелась по Киеву, как минимум. А в Украине насколько развинутый такой бизнес? А уже развивается, уже появляется, допустим, в моем гардеробе за последние буквально несколько лет появилось очень много одежды украинских дизайнеров. Классная одежда, которую я надеваю не один раз, а надеваю вот много раз, хотя у нас не принято приходить много раз в одной и той же одежде, да, но мне нравится эта одежда. Так что развивается. А световая криза не страшна? Ну, как вам сказать, мы же все как-то немножечко подстраиваемся. Мы же украинцы такой народ, что мы никогда нигде не пропадаем. Тому не пропадайте, шановні наші глядачі. І, звісно, побажання для Юлії від вас. Юлії, я желаю сумасшедшого успіха, безпрецедентної віри в себе, ну і, звісно, трудолюбія, тому що це те, що їй зараз пригодиться. Ого, які люди на першому діловому. Ну що, тобі сподобалось? Сподобалось. А тобі? І мені сподобалося. І ми бажаємо, щоб саме Юлія Сухорукова представляла гідно Україну на світовому ринку. Це програма «Ого, які люди» на першому діловому. Почуємось, побачимо з вами. Па-па! Отже, як сказали би в Грузії, камарджоби, мої дорогенькі. Сьогодні знаходимося в Київському національному театрі оперетти на прем'єрі українсько-грузинського мюзиклу «Ханума». Ну що ж, ми вітаємо вас з прем'єрою, і з вами перший діловий телеканал і програма «Ого, які люди». Скажіть, як вам взагалі вдалося створити такий цікавий мікс? І чому саме вибрали цю п'єсу і цю постановку? Як формувалася команда? Нам вдалося тому, що нам завжди вдається. Мікс виник з того, що мені завжди хотілося, щоб передав атмосферу Грузії грузин. По-перше, по-друге, я років три назад познайомився з Гії Канчелі і попросив в нього право на постановку. І він рік назад нам надав це право, і ми вже тоді от юридично мали право приступати до роботи. Як вам взагалі співпраця з грузинами, так як ну, ми різні народи, в нас різні менталітети, грузини славляться своєю такою запальною душею, що, я думаю, ми побачимо і в мюзиклі. Я вам хочу сказати, грузини дійсно є дуже експресивні. Але я хочу сказати, що наші менталітети подібні. Моє кредо, як керівника, це не влазити в процес творчий.
а створити максимальні умови для розкриття цього процесу, розумієте? І от він мені сказав, що, ви знаєте, я вперше таке зустрічаю, що со мной, я хочу це, мені дають це, хочу це, дають це. Со мною не спорять. І я думаю, що це правильно, тому що художник має розкривати всю свою свободу, розумієте, від тих його мрій, бажань, завдань, які він бачить сам. Як взагалі довго ви працювали над мюзиклом і через що будете найбільше проявляти і показувати оцей грузинський колорит? Це будуть якісь танці, це буде музика, це буде... Звичайно, це і танці, і музика, і пластика. Створений певний такий момент музею старого Тбілісі. І персонажі, як експонати, які оживають в цьому музеї. І починають творити сучасну історію Ханоми. Можу налюбуватися, які гарні національні в Грузії костюми. Скажіть, що сьогодні буде? Танці, співи? Що буде? Сьогодні будуть танці, і пісня буде в виконанні Саломи. Ми будемо танцювати народний грузинський танець Аджарулі. І сподіваємося, що вам подобається. У вас якийсь дуже цікавий музикальний інструмент. Це якийсь грузинський? Грузинський інструмент пандурі. От дуже душевно. Після таких ноток хочеться десь далеко в гори. Спробую себе відчути справжньою грузинкою, а так як грузини славляться своїми гучними такими і душевними тостами, ми зараз спробуємо написати декілька теплих слів для театру оперети. Що робити? Заповнити його пожеланнями для артистів театру, для, може, у вас є якесь очікування в передвір'ї прем'єри, ви можете теж це описати в нашому розі. Заповнити його не вином, а пожеланням. Ось так наше маленьке побажання для вас. Ось так, свій слід також залишили. Я дивлюсь на ваш костюм і не можу налюбуватися. Скільки різних елементів, розкажіть, для чого це все використовується? Сам костюм називається, верхня одежда, чоха. Чоха по-другому черкеска. На ней есть такие элементы, которые называются газы. Это те приспособления, которые были для того, чтобы заполнять их порохом. Порохом, ну такая мерка пороха для стрельбы, патронтаж. Кинжал, кавказский ремень, кавказские сапоги, кавказская борода. Ну що ж, давайте знайомитися. З вами перший діловий телеканал, і мене звати Юля. Розкажіть про свого персонажа. Дуже цікава п'єса, дуже цікава вистава, на мій погляд, хоча її написали дуже давно. Дуже хороша творча група була, постановники, які приїхали в Тбілісі, поставили цю виставу. Напрочуд, такий тонкий балетмейстер, я маю на увазі, що його всі танці дуже стильні. І дуже цікаво було працювати з режисером, який не... намагався зламати акторів, а допомагав якимись підказками, знаючи свою культуру більше, звичайно, ніж ми. Мій персонаж, що думаю персонажу? Це абсолютно сьогоднішній тип такий, які люди, які мають дуже багато грошей, але цього їм замало. Вони ще хочуть мати титули, герби, щоб бути дуже прийнятими в вищому світі, скажімо. Абсолютно пройшло 200 років, оскільки п'єса була написана в 1853, мабуть, році чи 6, точно не пам'ятаю. Але нічого не помінялося, тому вона є актуальна на сьогоднішній день. Дуже красива музика, мелодія дуже гарна, грузинська. Мені здається, що це буде весела вистава, і вона на будь-якого глядача, дуже демократична вистава. Мені здається, що буде користуватися великою популярністю. Мы очень рады приветствовать вас в Украине. Скажите, что уже успели посмотреть, что уже успели попробовать, и чи впервые вы у нас? Нет, я четвертый раз в Киеве, но все время попадаю осенью. Я мечтаю попасть в Киев в то время, когда цветет каштан, потому что все говорят о необыкновенной красоте этого города именно благодаря своей зелени. Попробовал вареники с вишней, я в восторге от кухни и вообще от этого гостеприимства. Это почти то же самое, что у нас в Грузии. Не отпустят, пока не наешься досыта. Что будет за постановка? Что нам ожидать? Приоткрыть нам немного кулисы.
Я хореограф этого спектакля, и поэтому вся пластическая сторона лежит на мне. Я сделал много танцев, поставил для этого спектакля, и пластический рисунок каждого героя. У каждого героя есть своя пластическая характеристика, помимо всего пластического рисунка всего спектакля. И мне было очень интересно работать с труппой, балетной труппой театра, потому что она подготовлена, и тот вариант, который придумал я, который я предложил артистам балета, они его освоили сразу, без всяких проблем, и, как мне кажется, они получают удовольствие от этого танца. Признавайтесь, долго держали их на репетициях, допоздна? Я приехал на 2 недели, поэтому у нас был насыщенный, в принципе, график. Но вы знаете, что ни я не чувствовал усталости, ни они, потому что они оставались после репетиции. И даже вот были репетиции до 2 ночи. Скажите, кроме отдачи зрителей, там, аплодисментами, горящими глазами и всего другого, есть финансовая отдача в искусстве? Ну, знаете, что, не буду кривляться, не буду говорить, что вот я там и так далее. Но у меня принцип мой, я когда первый раз еду куда-то, я никогда не торгуюсь. У меня есть моя ставка, но если она не соответствует, то я, если это мне интересно, я принимаю эту сторону. Как вам мюзикл? Сумели общими нашими грузинско-украинскими силами передать всю грузинскую душу, там сумели наши? Всячески постарались, можно сказать. Это очень известная песня Аукцентия Сагарели на музыку выдающегося грузинского композитора Гия Ганчели. К сожалению, он не смог приехать. Его сын Александр здесь находится. Особую благодарность я хочу выразить режиссеру постановщику Гоге Ираклию и грузинской группе, которая приехала поддержать его. Прекрасная постановка, я думаю, и они смогли передать грузинский дух, и это очень динамично на украинском языке звучит, я очень счастлив. Очень красивые были костюмы. Хорошо передали именно ваш национальный такой образ? Да, очень хорошо это передано, и художник-постановщик тоже здесь находится, госпожа Марика, она очень хорошо потрудилась, и это вызывает то чувство, что они очень хорошо, досконально передали грузинский характер в костюмах и декорациях тоже. Часто у нас в Украине вообще грузинско-украинскими силами организуют какие-то такие... Да, очень часто это организуют, это очень радует душу, потому что наши страны традиционные друзья и стратегические партнеры, и культура, образование и наука являются основой всего, что мы должны защищать, продвигать вперед, чтобы люди более познакомились и вникли в суть наших великих культур. От зуміли показати от відзеркалення цієї справжньої такої грузинської душі. Там і танці були, і співи, і море сміху, а саме головне – це щасливий кінець. От і нам з вами треба прощатись, але так не хочеться. Отже, ще побачимося. 1, 2, 3.